Заклик до примирення Дональд Трамп кілька годин тому закінчив виступ перед американським конгресом. Назвав пріоритети країни 2019-го, спробував примиритися з противниками і натякнув, що готовий до компромісів. За тим, як усе відбувалося, спостерігав у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Із 6-ї вечора у центрі Вашингтона страшенна тиснява. Це силовики поступово обмежують рух вулицями, якими президент поїде з Білого дому до Капітолію. Офіцерів стягнули з усієї столиці, скрізь сигнали поліцейських сирен. У конгресовий квартал можна пройти тільки за запрошеннями. На вулиці тим часом збираються протестувальники. Торік учасників акції було близько сотні, зараз максимум два десятки. Кажуть, коли Трамп проїжджатиме у Конгрес, намагатиметься до нього докричатися. У його стіні жодного сенсу немає. Є багато інших способів усе залагодити. А коли родини мігрантів розлучають, мені це розбиває серце. Президент Трамп порушує все, що є важливим для Америки. Демонструє свій характер, і це неправильно. Усе, що каже, як до людей ставиться, як міжнародну політику проводить, як на мене, все неправильно. Розгорнули навіть літери із підсвіткою «Фрод, пройди світ», але голова держави цього так і не побачив. 8 років Обама діставався на виступи цим шляхом, торік Трамп проїжджав саме тут, але цього разу бачити протестувальників не схотів, і в останню хвилину маршрут його кортежу змінили, оминувши учасників протестів. Якою буде промова Трампа, вся країна гадала. Очільник Білого дому вибрав середину. Почав із закликів до примирення. Ми маємо відкинути політику реваншу, спротиву та покарання і скористатися співпрацею та компромісами. Далі порушив теми, які викликали овацію в обох частинах зали. І про права жінок, і про зниження вартості ліків. Але дуже швидко перейшов до тем, які для нього на першому місці. Зокрема, багато говорив про протидію міграції. У минулому багато людей у цьому залі голосували за стіну, але справжня стіна так і не була зведена. Я її все-таки побудую. Водночас Трамп готовий йти на поступки. Спорудити прикордонну стіну не вздовж всієї межі з Мексикою, як він хотів, а лише там, де вважатимуть за потрібне самі прикордонники. Так само він каже про намір вивести війська із Сирії та Афганістану, але обіцяє не залишати ті країни наодинці. Ми зможемо зменшити нашу присутність і сфокусуватися на протидії тероризму. Серед інших важливих меседжів – обіцянка порозумітись із КНДР та неочікувана заява. Якби не я, Америка давно би воювала із Північною Кореєю. А також слова про вихід з ракетного договору, з яких стає зрозуміло, його вже не врятувати. Трамп не вважає документ дієздатним і думатиме про нові угоди. Не лише з Москвою, а й з залученням Китаю та інших держав. Закликом єднатися президент США закінчив промову. Він, як міг, намагався показати готовність до компромісів. Якщо і не демократам, із якими вже завтра може звично почати нове протистояння, то принаймні своїм виборцям, для яких це і справді важливо. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».